Бердянське спрямування, район так званого Времівського трикутника, вісь Велика Новосілка, Старомлинівка. Саме от по цій фактично що лінії на південь від населеного пункту Урожайне в нас ведуться надзвичайно інтенсивні бої силами трьох бригад. Це і окрема президентська бригада, і 58-ма, і 762-га бригада охорони Державної спецслужби транспорту. Власне, бійці ДССТ, тобто Держспецслужби транспорту, поділилися буквально напередодні кадрами групи «Відьмаки», ось такими кадрами, які показують чергові атаки, що відбувалися тут, якраз таки задіяння бронетехніки на півдні від Урожайного. Щонайменше 3, а то й 4 одиниці броні ми бачимо використані у цьому епізоді штурмових дій, які закінчився значними втратами для окупантів, і власне ці втрати ми можемо теж побачити уже на підсумкових фото, знятих так само із коптера внаслідок цих от якраз неуспішних втрат. Отже, фото номер 1 зі знищеним ворожим танком, тут просто в дранті все вигоріло. Фото номер 2 те саме демонструє, і фото номер 3. Три різні аспекти знищеної техніки противника на цьому, на Бердянському напрямку. Відповідно, виходячи із цього, друзі, я думаю, що кожен розуміє, що не підсвічений, не медійний, здавалося б, напрямок, про який буцімто ніхто не говорить, але яка інтенсивність боїв тут зустрічається і яка очікується. Я думаю, що це буде одна із таких вісьових точок боїв на південному напрямку. Район Бердянського фронту Великої Новосілки і Токмацький напрямок – це один із трьох таких оперативно-тактичних напрямків, де ворог буде продовжувати свої дуже активні штурмові дії. Крім цього, в нас було продемонстровано відео від наших офіційних уже осіб, як окупанти, власне, тут якраз на Бердянському напрямку, в районі того ж таки Урожайного, Старомлинівський, називаємо його, напрямок, втратили свій танк. Причому це інший танк, так, це просто феноменальне відео, навіть не зрозуміло, що то по ньому таке прилітає, і що то таке вигорає, що то таке горить. Таке враження, що екіпаж трішечки прифігів, вибачте за слова, від такого точного влучання, і якось іще на автоматі кудись вирішили під'їхати, тому що той фейерверк, це навіть не фейерверк, це ватра, яка відбулася на початку, тут я ще раз прогорну, вона реально трішечки закомарила екіпаж, і вони кудись вирішили утікати. Подивіться, що це таке. Є торт з нагоди дня народження, другого дня народження для екіпажу, не знаю, може, сумніваюся, сподіваюся, що там навряд чи хтось з екіпажу вижив в цій атаці, але кудись танк, наче курка та з відрубаною головою, попер. Отже, це в нас такі атаки теж в районі населеного пункту Урожайне на Старомлинівському напрямку відбувається. Я сподіваюся, що моїх зусиль не те, що буде достатньо, а вони зіграють певну роль, в тому числі задля того, щоб донати активніше відбувалися на потреби тих підрозділів, що тут воюють. Як мінімум, кажу, можна озвучити публічно участь трьох. Це 58-ма, окрема президентська, і 762-га бригада охорони Держспецслужби транспорту у нас воює, власне, на Бердянському напрямку. Рухаємося далі. Поступово, по черзі, по карті. Другий напрямок, про який, здавалося б, вже менше, так би мовити, розмов, це Мар'їнський район Михайлівки в бік Костянтинівки, де обороняється легендарна таврійська 79-та бригада десантно-штурмових військ. І, знову ж таки, може здатися, що тут начебто все затихло, притихло, зменшилося. Але, вибачте, ні чорта такого подібного, тому що 79-та бригада зараз надзвичайно ефективно стримує ворожі атаки уже західніше Новомихайлівки, тому що це село, як відомо, вже давно втрачене, і західніше Новомихайлівки в районі Парасковіївки та в бік Костянтинівки 79-ка просто вперлася і не пускає окупантів. Один із епізодів чергових таких штурмів, які відбувався за участі трьох одиниць броні ворожої, одного танка та двох БТРів, бійці 79-ки показали. Тут дуже маленькі епізоди, буквально 15 секунд я вирізав цього відео для огляду, тому що там решта, це удари все по піхоті, скиди по піхоті, які демонструвати на Ютубі заборонено. Отже, ми бачимо ці удари і добування потім ворожої техніки скидами з мавіків, і відповідно згоряння цієї техніки, все за класично стандартними історіями, розбіг піхоти, а далі самі розумієте, що з піхотою відбувалося, це вже не можна показувати
в межах цього огляду на Ютубі, тому що нас просто забанять. Відповідно, 79-та бригада тут тримає позиції в бік Парасковіївки, в бік Костянтинівки, власне, стримують ворожі атаки. Менше, суттєво менше окупанти використовують тут свою механізовану складову, от на відміну від тих величезних атак, які були тут раніше, і вони тривають фактично що із жовтня. Дуже багато техніки своєї окупанти втратили, і при цьому вони зрозуміли, що варто боятися наших FPV-дронів, цієї палички-виручалочки останніх місяців, які дуже ефективно наші бійці довели до використання. Відповідно, в режимі ось такого страху перед FPV-дронами бронетехніка перестає бути ефективною. На Красногорівці там на неї наварюють не те, що мангали, а цілі сараї, от купа жесті наварюють для того, щоб берегтися від ударів дронів. Що роблять, зокрема, тут під Новомихайлівкою, це так звані банзай-атаки. З них можна сміятися, цих банзай-атак, як вони відбуваються? На багі, ну багі не ефективні, тому що вони не швидкі, не маневрені, але на мотоциклах все частіше і частіше, на байках, на мотобайках відбуваються стрімкі атаки на позиції наших військ. Ну, це реально банзай-атаки, тому що якщо прилетить, то там уже нічого не врятує, там уже будуть просто гайки і повністю все вигорить. Але якщо повезе, то можна проскочити. На мотоциклах окупант набагато більш маневрений, набагато більш швидкий і здатний втекти від FPV-дрона. Ну, якщо це пощастить. Тут 50 на 50, а у нього більше шансів, ніж, наприклад, на гольфкарі це зробити. Власне, такі атаки зараз суттєво збільшилися і на цьому напрямку у районі Новомихайлівки, та й на багатьох інших напрямках так само окупант будуть використовувати подібні набіги. Я навіть передбачаю, що і на Сумському з Харківським напрямком, там, де очікуються ці режими диверсійно-розвідувальних груп атак противника, от вони, власне, такими і будуть відбуватися.